диверсійні групи. Вони влаштовуються невеличкі групи, 3-4-5 чоловік, легко озброєні, тобто вони мають там протитанкові гранати, міни, вибухівки і стрілецька зброя. Влаштовують засідки. От на таку групу потрапити, то їдеш, нікого не рухаєш. Зараз лісопосадки зелені, з них нічого не видно. Тобто от зелень в кущах може сидіти будь-хто і будь-що. То тут найбільша небезпека сам ДРГ. Тому що так само тут всіх не проконтролюєш. Їде звичайна машина, звичайний пузик зі звичайними людьми. А про що вони думають, що вони в Новомі, цього ніхто не знає. Оце нком там, п'ятиметровим. І з того боку зі шнурком. Їде машина, от зараз дорогу добре видно. Але при швидкості, наприклад, у нас швидкість 80 км на годину, як він швидко витягне ряд мін на дорогу, тут не встигнеш ні зупинитися, ні зробити якісь манери, тобі ще куди тікати. Це називається мінний бар'єр. Папа витягнув трос і вже за одну секунду 5 мін на дорозі. Їх не об'їдеш. І це можна зробити будь-де, в якому місці.